Формадол – таблетки від головного болю. Вона майже все життя професійно займається танцями. Величезну популярність, впізнаваність та любов глядачів Ілона Гвоздьова отримала після участі в проєкті «Танці зірками». Досконалі рухи, танцювальна майстерність. Цьому Гвоздьова навчила кожного зі своїх зіркових партнерів. А в парі з Ігорем Ласточкіним Ілона отримала перемогу в танцювальному шоу. Те, що Ілона по життю борець, довів четвертий сезон проєкту. Тоді танцівниця взяла участь у шоу на 8-му місяці вагітності. Окрім успішної кар'єри, Гвоздьова щаслива у шлюбі. Разом із чоловіком Іваном Хомячуком танцівниця виховує двох дітей – доньку Валерію та сина Домініка. Кілька років родина будувала омріяний заміський будинок, але ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Ворожа ракета впала на вулиці, де жили батьки чоловіка. Тоді разом з дітьми Ілона вирішила виїхати з України до Італії. Там було тихо і безпечно, але неспокійно. Тож, зрештою, Ілона повернулася додому. Попри все, вирішила продовжувати будівництво будинку. А ще створила жіночий клуб. Разом із зірковими подругами Ілона влаштовує благодійні заходи, які сама називає рятувальним човном. Над яким новим проєктом зараз працює зірка, поговоримо наживо у студії «Сніданку вихідний». Доброго ранку, Ілона Гвоздьова, привіт, вітаємо тебе. Саша розпочав ще ось там хвилину назад запитати тебе, чи знаєш, що ти таке, що означає слово «верцадло». Слухайте, я вже трошки, поки я слухала, я гадала. Спочатку мені здалося, що це, типу, веретено, щось пов'язане з нитками. Ну, це така Сашина версія. Сашина версія, так. Але потім птах приніс мені нову звістку і сказав, що це люстерко, тобто дзеркальце. Що ніякої інтриги? Як ніякої інтриги? Що ти здав? Ні, я казав, що це коромисло. Я і так і казав, кажу, я вважаю, що це коромисло. Давайте подивимось правильно. І так, це дзеркало, у нас є цитата Івана Котляревського. Вертілась, як в окропі муха, верцадло очі все п'яла. Ого. Це щось про дівчину. Ну, 100%. Ну, ясно, такі, що муха. Я собі зразу уявляю, знаєш, там таке велике дзеркало. Вона так, і це дівчата завжди крутяться перед верцадлом. Так, Ілоночка, дзеркало, історія, в тебе нова зачіска. Ну, розказуй, що це, правда, чи це ти заради піару таке співала? Ні, як то кажуть, коли мене запитали щодо нової зачіски, кажу зразу, я не закохалася. Бо я вже заміжня 13 років, в мене немає, ми не очікуємо на третю дитину, з чим пов'язана зміна. Просто я повернулася з відпочинку, зрозуміла, що моєму волосю на морі прийшов остаточний, гаплик, як то кажуть, кінець. Да, вітамін Д отримала, волосся втратила. Тому вирішила просто ось так, тим більше в мене скоро буде ювілей. Чому б не змінитися? Чому б не зробити? А чого ти пишеш, що ти на парковці постриглася? Ну, взагалі, в той день, як то кажуть, моє перевтілення, це була просто катастрофа. Ми приїхали фарбуватися, пішла тривога, там летіли ракети, безпілотники, ну все як завжди. Я спустилася, недовго думаючи, на парковку. І ми продовжили краситися, поруч була автомийка, тобто, в принципі, ми вирішили, якщо нам тут буде перебувати досить тривалий час, ми на автомийці помиємо волосся. Тобто це і машину, і голову помила там. Так, все зробила. Наче жінок нічого насправді не зупинить. Чим ти зараз живеш? Тому що ти достатньо активна, розпочала свій проєкт, ось таке жіноче коло. Чим ще зараз живеш? Звісно, живу, ну, скажімо так, сім'єю, тому що я розумію, що восени знову почнеться такий прям активний робочий режим, тому зараз я намагаюся якомога більше дати часу для своїх дітей, трошки відпочити. Звісно, Ukrainian Women Unity, і я знаю, Валечка, що ти наша найпалкіша і найжаданіша гостя кожен раз. Я ще хочу зробити благодійну руханку, просто так, для людей, ну, типу, тому що я розумію, що рух – це життя.
життя, треба трошки якось скидати все ж таки стрес, і я хочу починати робити якусь таку ще благодійну ініціативу для всіх, можливо, на сніданку, це не благодійна робота. Що ти маєш на увазі? Це в парку збиратися разом з Ілоною Гвоздьовою танцювати, робити зарядку? Це онлайн. Чи субота, неділя, як це, чи онлайн? Є декілька варіантів прояву такої діяльності. Звісно, я сподіваюся, що це онлайн, щоб охопити як можна більше людей, да, бажаючих, тобто виходити, наприклад, там раз на тиждень в тому ж парку, тобто є люди, які приходять, займаються, але разом з тим, да, робити пряму трансляцію, щоб люди могли приєднуватися і рухатись, і робити, знаєте, ну, скажімо, таку руханку, яку можуть виконати всі. Тобто це не професійний рівень, це такий хобі-клас для людей, для я душі, тільки походити. Для нас. Я тільки походити. По колу. По парку, так. Ну, типу, тому що я розумію, що, звісно, все ж таки війна війною, а треба рухатись далі. Угу. І вигадувати оцю? Вигадувати якісь, да, якісь цікаві такі, знаєш, міні-комбінації, які могли надихати людей і трошечки давати, знаєте, такий заряд енергії на цілий день. Окрім цього, я ще планую поставити хореографічну виставу. Історія про наших українських жінок. Почекай, це ти надихнулася вже від Жені Кота, з яким ви недавно працювали в якості ведучих, чи як? Бо я знаю, що Женя Кітер з дружиною теж роблять свою ось таку постанову танцювальну. Тепер я чую від тебе. Це, ну, це круто. Можна сказати, в планах і у Жені, і у мене це вже було досить давно, тому що, ну, як то кажуть, танцювальні проекти наразі в Україні неможливі, на жаль, да, танці з зірками немає, але хочеться, звісно, якось просуватися у сфері мистецтва, тому що танці – це наше життя. Угу. І я зрозуміла, що я не можу без танців, хоч в мене є мій благодійний проєкт, та все одно, як то кажуть, душа і тіло хоче танцювати. І я хочу поставити таку виставу. Поки що шукаю, як то кажуть, різні варіанти, як це можна зробити, на яких площадках. І взагалі пишу історію, зверталася вже до Константина Томільченка, тому що це мій такий, знаєте, він для мене геній у сфері творчої діяльності, тому, я думаю, буде дуже цікавий проєкт. Ти сказала, що зараз літо, намагаєшся приділити багато часу сім'ї, і ми знаємо, що ти відверта з підписниками, і говорила про алопецію, з якою бореться твій чоловік. Так. Як він зараз, як все почуває, яка стадія зараз? Знаєте, ми вже перестали, як то кажуть, враховувати, яка в нас стадія, тому що, звісно, виходячи з його вигляду зовнішнього, трошки в нього все погіршується, я би так сказала. Але, тим не менш, ми порадилися з різними лікарями, господи, раз, два, три, і нам сказали, слухайте, ну можна лікувати медичними засобами, але, наприклад, ви можете вилікувати там волосся, постраждає печінка або там шлунок. Ну, типу, не буває такого, щоб одне вилікували, інше можна занапастити. Одне лікуєш, інше околічиш. І тим більше ніхто не дає 100% гарантії, що це лікування допоможе. Тому зараз ми просто, знаєте, як закрили цю тему, намагаємося просто думати про хороше, тим більше, що алопеція – це все ж таки, як нам сказали, це на психо... Соматичному рівні, тому ми сподіваємося, як то каже, гарні, добрі думки, сім'я, любов, турбота, вони все ж таки допоможуть і все буде покращуватися. Клас. Це такі випробування, які зараз у вашій родині, але ти разом з тим почала казати і неодноразово ділитися, що, на жаль, оцей рік війни, вже півтора року війни, в цей весь період вони... зменшили кількість жіночності в тобі, а збільшили кількість чоловічності. Ти чи з якось цим зборишся, чи теж, ну, прийняла ситуацію і вже як є, так є? Ти правильно сказала, Валюша, на початку, що мені здається, наші українські жінки вже прийняли це все для себе, і нас вже нічого не зламати. І я можу сказати, я завжди була сильною жінкою, да? Але, звісно, відповідальності додалося. І хочу сказати, це такий досвід, який ми маємо всі пройти, пережити. І дай Бог, з кінцем війни, з закінченням, да, війни, залишиться це лише досвідом. І після вже набудемо жіночності. А більше танців і романтизму буде вже в твоєму житті. Тобі 35, 5 серпня. На зовсім мало часу, поділися. Я думав, 23. Я думаю, коли 23 роки, це ювілеєм було. Як будеш святкувати?
Я поки не знаю, чесно, як буду святкувати, тому що мені здається таке, знаєте, пишне святкування, яке я мріяла ще там 2 роки тому, воно зараз не на часі, тому я просто, це точно буде коло сім'ї і близьких друзів. Нехай буде багато привітань, нехай мрії на твій ювілей збуваються, і протягом року лише буде, знаєш, такі багато-багато щасливих моментів. Давай будемо вже привітати. Ігор, давай, розкладай. Ти все неси. Я все їм. У мене ще питання. Ти була в нас колись, ну, цікаво, просто це. Ти про будинок свій розказала. Ви вже заїхали? Ми вже заїхали. Ми ще заїхали на Новий рік минулого року. Тобто на 2023 ми вже святкували в новому будинку. А, ну, тобто все гаразд, все нормально. Все нормально, все гаразд. Як то кажуть, в нас ще нема... Господи, забору перед паркан, будинком, угу. Паркану, тому всі проїжджаючі, в принципі, можуть мене заглядати, помітити інколи там виходячи. Але я хочу сказати, після оцих дощів постійних, у нас так заріс двір просто такою височенною травою, що вчора приїхали батьки чоловіка і кажуть, слухайте, так у вас вже нормальний живий паркан, може вже і не треба. Може вже і не треба. Дякую, дякую, Ілон, що завітала до нас. Друзі, завтра, в останній день липня, з вами Руся та Люда. Прокидайте з нами, як завжди, о 7-й, сніданок, вихідний каже вам. Папа, але вихідні не закінчуються, неділя ще триває. Подивіться, подивіться на цей тягучий чизкейк з максимум сиру. Готуйте обов'язково. До побачення.